Про що заговорив Медведчук? Кум Путіна вийшов із статей в російській газеті «Ізвєстія». Які меседжі він запускає, які наративи та які мирні плани він бачить в своїй хворій путінській голові. Давайте про це поговоримо. Але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Ну, перше, про що заявив Медведчук, що він живий і більше не продає пиво Корона з Оксаною десь на пляжі набережній в Криму. Він заговорив про те, що в Україні тут є партія війни, вона хоче війни, і є два плани розвитку подій. І тут він звертається до Європи. Мовляв, перший план розвитку – це ескалація, продовження війни не тільки в Україні, але й в Європі. Ну і зрозуміло, що ядерний шантаж. Другий план війни, як бачить його Медведчук, це локалізація конфлікту в Україні. Віддайте Європу, Україну русакам, і тоді вони погодяться, що все нормально, ну і з'їдять Україну. Або, наприклад, розділять її на дві частини, де є гарна Україна, яка подобається Медведчуку і Путіну, і де є погана Україна, це Україна демократична, сильна, яка любить і дружить із Заходом, от, і, власне, така Україна їм не подобається. Плюс він каже, що давайте заберемо в Україні західні амбіції, і така Україна їм буде подобатись. Друга річ, про яку почав говорити Медведчук, це те, що дуже багато людей, таких як він, які не зрадили своїм принципам, тут ще питання, чи вони в нього були. Ну от людина, яка вкрала 5 мільярдів доларів свого кума, щоб привести війну в Україну. Але він каже, що є такі люди, яких, власне, є принципи, вони проти війни в Україні, вони хочуть здатися і лягти під Росію. Це він, Оксана його, значить, охоронець Оксани, чи ще так, його охоронець і коханець Оксани. Це одна людина, який з нею спить, доки його не було. І він каже, що таких людей багато, я, правда, не впевнений, що всіх охоронців сплять з їх дружинами, чи, можливо, тих, хто хоче Росію, ну, в статті не вказано. Але він каже, що таких людей багато, і, власне, вони будуть їх захищати. Дехто з українських експертів, вже навіть коментуючи статтю Медведчука, сказав, що Медведчук, можливо, навіть буде утворювати своє ЧВК і буде воювати під прапором Путіна, типу, як це робить Вагнер, для того, щоб довести Путіну і повернути його довіру. Ну, власне, це поки що інформація не підтверджена, але вона, як мінімум, артикулює. Далі Медведчук почав багато говорити про Карибську кризу. Медведчук говорив про те, що ось ці дві України повинні між собою бути розділені, і це пропозиція Заходу. І тут такий чіткий натяк на мирні формули типу Північна-Південна Корея, розділений В'єтнам, розділена Німеччина. Він зараз намагається повернути нас в 60-ті роки, нас і Європу, в 60-ті роки, власне, минулого століття, де, власне, ділили країни для того, щоб вирішити той чи інший конфлікт, який не вирішився. Ну і він каже, що велика кількість європейських політиків за війну в Україні, бо вони дають їй гроші і зброю. Мовляв, перестаньте давати, війна закінчиться і буде мир. Єдине, що в цю тупу лису голову не влазить одне, що українці хочуть миру, але не хочуть програшу. І ми воюємо не для того, щоб була війна, ми воюємо для того, щоб прийшов справжній мир. І як сказав пан Блінкен, держсекретар Сполучених Штатів, людина, яка має глибоке київське коріння, що якщо Україна перестане воювати, вона зникне. Якщо Росія перестане воювати, то прийде мир. Тому наше завдання – більше зброї, як сказав пан Столтенберг, керівник НАТО, тоді і швидше прийде мир в Україну. Тому цьому тупому пропагандисту зрозуміло, що цього не зрозуміти, але тим не менше він ці наративи розносить. Ну і знову ж таки, антиросія в Україну прийшла в 2005-му, коли почали, значить, піднімати наративи. Це, нагадаю, це рік, коли його революція вигнала разом з Кучмою. І коли він ще сховав свиню в Конституцію, щоб принести баланс, дисбаланс і хаос в нашу Конституцію. Ну і, власне, він говорить, що з того часу в Україні все погано. Він не хотів чомусь згадувати, як він допомагав радянській системі засуджувати Стуса, він не розказує, як розграбовував гроші українського бюджету, як вони з суркісами вивозили Карпатський ліс, як вони здавали національний інтерес, як вони продавали зброю, грабували бюджет, як з табачником розбурхували антиукраїнську риторику в Україні. Про це все він не згадує, але каже, що і Порошенко, значить, антимирний політик, бо він не виконав Мінські домовленості, і Зеленський немирний політик, бо, значить, він хоче воювати і захищати Україну, і, мовляв, якби люди знали, що він буде захищатися проти Росії, за нього б не проголосували. Теж дуже смішно, через те, що за Зеленського якраз таки проголосували, тому що розуміли, що він
буде якраз таки тою людиною, яка буде знаходитись тут. І він тут залишився. Найголовніше, що Україна сприймає своїх президентів всіх однаково. Вони українські, але точно не сприймає Медведчука своїм. Як би він не називав свою організацію, ЧВК, антиукраїнський вибір, український вибір, європейський вибір, неважливо. Медведчук – це чужак, це людина, яка принесла сюди війну. Але він на цьому не заспокоюється, і він далі нам розповідає, що, знаєш, в 91-му році, він вже виходить з ідеї Карибської кризи і повертається в 91-й рік. Насправді, стаття, що я зараз про 91-й скажу, стаття дуже схожа на статті, які пише Путін. Дуже багато матеріалів, польот мислі, хто не прав, хто прав, як, значить, там Росія всіх побіждала, нічого, правда, не виграла, живуть в жопі, живуть в болоті, але тим не менше всі щасливі і Медведчуку це подобається. Зрозуміло, що Медведчук завжди любив Росію на відстані, де сидів на яхті в Хорватії, яку вкрав Путіна з грошей ФСБ, але тим не менше Росію він любить, матушку. Правда, і зараз звідти теж би вже не проти і поїхати. Єдина Оксана з охоронцем десь поїхала, а сам він їхати нікуди не може. От, 91-й рік, Медведчук каже, що Україні подарили незалежність, причому російські еліти штовхали Україну до незалежності. Я вам нагадаю, як російські еліти штовхали нас до незалежності. Наші дисиденти, наші шістидесятники, ось це ті, хто штовхали. Левко Лук'яненко, Чорновіл, все покоління цих прекрасних сивочолих людей, які зробили Україну, які пронесли її через тюрми, через каторгу, і які в 91-му році ці Кравчуку казали, де я тебе задушу, якщо ти не поставиш акт проголошення незалежності на голосування. Якщо ти не поставиш це, ти просто будеш задушений. Я нагадаю, що Кравчук, вибачте мене, що він покійний, але тим не менше. Щоб нам Медведчуки не розказували, як російські еліти нас штовхали. Російські еліти в Кремлі в тому числі сиділи. Друг і сусід Медведчука, Кравчук, був першим президентом, якраз коли піднімався Медведчук. Давайте порахуємо. Гривню не прийняли, конституцію не прийняли, кордон не визнали і ядерку здали. Ось вам спадок правління Кравчука, друга Медведчука. А українці якраз таки здобували незалежність, боролися, виживали в голодних 90-х і будували засади нової відновленої країни. Ось тут якраз таки, якщо Медведчук не знає історію, то варто було б йому її почитати. Дивіться, ще одна річ для розуміння, що Медведчук втік, зараз намагається реабілітуватися і знову продати себе Путіну. Він зараз намагається творити путінські наративи, можливо, теж захоче, щоб його десь відправили в Європу на переговори, типу як Козака. В будь-якому випадку він хоче повернутися в гру. І тут у мене до вас питання. В наступний раз, коли ми зловимо Медведчука, і коли він знову буде мочитися в штани, що ми робимо? Ми його знову міняємо, а ми обміняли його тоді непогано, на 500 людей, наших азовців, супергероїв, які спасали людей в Маріуполі. Ми його обміняємо знову, але вже на більшу кількість, наприклад, в 10 разів, на 5 тисяч заберемо всіх наших. Ми його продамо за супервеликі гроші, ми його відправимо на фронт. Напишіть, будь ласка, свій коментар, поставте лайк і дзвіночок. А також дуже вас прошу, підпишіться на канал, наша аудиторія росте, ми вже досягли 50 тисяч, і я думаю, що в найближчі дні ми зробимо стрім, пряме, живе спілкування, де ми з вами будемо говорити, власне, ви будете задавати питання, я буду відповідати. Ми досягли 50 тисяч, я думаю, що наступна наша ціль – це сотка, і далі, далі, далі. Тому до 100 тисяч дійдемо, і далі з вами будемо радитись, що робити. Тому, друзі, бережіть себе, підписуйтесь на канал, і до зустрічі!